За минулу добу Збройні сили України знищили 9 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем та ліквідували 7 сотень російських окупантів. Станом на 8 березня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника за період повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Близько 155 тисяч 530 російських окупантів було ліквідовано. Танків – мінус 3 436. Бойових броньованих машин – 6723. Артилерійських систем – 2463. РСЗВ – 488. Засоби ППО – 253. Літаків – 303. Гелікоптерів – 289. Автомобільної техніки та автоцистерн – 5330. Кораблі та катери – 18. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2098. Крилаті ракети – 873. Спеціальна техніка – 236. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!